В будинку родини Гнипів не сплять від другої ночі. Тоді це авто влетіло з вулиці на подвір'я приватного будинку, знісши на ходу 15 метрів металевого паркану і альтанку. Зупинився легковик уже лежачи на даху, під самим ганком. Ірина Гнип згадує події ночі. В окні красне синім сіяє все, у дворі поліцейські стоять, і ще якийсь молодий чоловік. Я не поняла спочатку, що таке у дворі у мене цей люди чужі, потім чоловіка розбудила, чоловік повключали ми світ, я забігла в кухню, відкрила вікно, дивлюся, а там перед вікном машина лежить. Я чоловіку кричу, бо машина вся мигає, все це, зараз машина зірветься, бо вона якраз біля хати була перевернута, а в нас якраз до хати газ проведений, у мене в хаті діти кричать, бігають. Коли вийшли з хати, згадує Ірина, у дворі поліцейські уже допитували незнайомого чоловіка. Водій цей був дуже-дуже п'яний, він відмовлявся від пройти тест цей. І сказав, що я в цій машині не був, але я кажу, ну як же, сюди ж машина залетіла, вона ж не з неба впала ж. Частину діалогу невідомого чоловіка з поліцейськими Ірина записала на відео. Я що, за хліб в магазин? Останній раз. Ну подожди. У вас я запитую. Ви відмовляєтесь проводити від проводу? Я йшов за хлібом в магазин. Тобто ви відмовляєтесь? І що? Ну, якщо йшов за хлібом в магазин. Людина уникає від проходження огляду на стан здоров'я сп'яніння. Значить, відносно статті 130, так я вам розкажу, що я йшов у магазин по хліб. Ви мене встановили тут на вулиці. Чоловік, що на відео повертався на подвір'я родини Гнипів вдруге, близько 5-ї ранку, каже Ірина. Приходив цей же ж водітель п'яний і шукав тут ключі. Чи що він шукав, бо він підходив до машини. Машину господарі відтягнули з-під ганку вранці. Такий вигляд має двір по обіді. Купа понівеченої огорожі на землі, шматки пластику, бите скло. На даху веранди – фара від авто. Автівку господарі забрати з подвір'я не дають. Хай мені поставить на місце забор, обезпечить мене, як казав, а потім хай забирає. Чоловік Ірини Анатолій від ранку розбирає завали. Розповідає, скільки нарахував збитків. Приблизний початок десь тисяч на 25. Забори зніс, альтанку ось зніс, все позносив. У хату вже не заїхав. В день до подвір'я Гнипів приїхали представники водія домовляти за ціну компенсації. Коли Суспільне спробувало взяти в них коментар, відмовились, сіли в авто і поїхали. Да, обіцяю це зробити. Забор і компенсувати. Ми намагались знайти водія, щоб взяти коментар і у нього. За словами Гнипів, той житель села Вільне Коробської громади. В селі місцеві жителі не на камеру сказали, що чоловіка в селі немає. Показали, де живе його бабуся. У вказаному будинку вдома нікого не було. За інформацією речниці поліції області Наталі Слабаняк, за кермом автомобіля був місцевий житель 1996 року народження. На нього склали два адмінпротоколи: керування в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння та порушення водієм правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.